Прогноз погоди на неділю 21 травня. Схід сонця 5 година 7 хвилин, захід 20 година 29 хвилин, місяць у Овні 25 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -4,8 в Миколаєві був зафіксований у 1952 році, а найвищий – +31,4 у 1996 році. А ось якою буде погода 21 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 21 травня 2017 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора буде похмура погода, без опадів. Вітер східний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 57%. В Миколаєві нічна температура плюс 8 градусів, а в день – плюс 17 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 6 до 12 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 15, плюс 18 градусів. Це був прогноз погоди.